сьогодні ми познайомимо вас з двома чудовими сестричками – Настунею і Марійкою. Настуні 8. Вона добра, чарівна, товариська дівчинка. Марійці 3 рочки. І на думку старшої сестри, за характером вона дуже схожа на Машу з мультфільму «Маша і ведмідь». Дівчаткам дуже не вистачає батьківської любові. Їм просто необхідна родина. Зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, в цьому випуску програми ми поговоримо про те, як правильно поводити себе батькам, створюючи нову родину після розлучення, щоб не зіпсувати стосунків зі своїми дітьми. Настюша, розкажи, пожалуйста, о собі і о Маші. Мені 8 років, я ходжу в школу, в 3 клас. Машенька – моя маленька сестричка, їй 2,5 годжиків. Вона ще не ходить в садик. Дуже-дуже гарно ти розповіла. А тепер давай поговоримо про те, що тобі подобається робити. Мені подобається робити гуляти з сестричкою або злажувати кубики, гуляти з ігрушками, з куклами або гуляти з Машею. Я бачила, що ти будувала такий красивий дуже замок, так? А хто там буде жити в тому замку? Принцеса і принц. А яка принцеса? От яка вона? Розкажи мені. Вона красива? Да. В неї красні волоси. Її звать Аріель. А чому? Людиною, а може бути русалкою. Так. То русалочка твоя улюблена казка? Чи є ще? Русалочка і Золушка. Угу. І Білосніжка з красавицею і чудовищем. А ти мені казала, що ти знаєш віршик. Да. Можеш розказати? Да. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, люби стежкою йти, тут живе моя і ти. Дуже добре, дуже гарний такий віршик. Про Україну, так. А ти любиш те місце, де ти жила? Коли ми їхали до мого друга, до бабушки його, то ми його мамкою їхали на річку. Мене учили плавати. Можеш плавати? Так. Да. Добре? Машу навчиш? Так, да, коли виросте, підросте, тому що зараз я не можу навчити. Ну так, вона ще маленька. Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо розмовляти з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні тема нашої розмови – особисте життя батьків. Стається так, що не завжди батьки разом залишаються усе життя. Якщо вони розлучені, то обов'язково у кожного з них з'являється нова любов, нові відносини, нова сім'я. Як зробити так, щоб дитина, яка залишилась з батьком або ж з матір'ю, сприйняла розвиток особистого життя свого батька або ж матері і створилася нова щаслива родина. Світлана Миколаївна, дійсно, коли дитина залишається з одним з батьків, вона зосереджена тільки на своєму батькові або ж своєї матері. Вона вважає, що так, це центр Всесвіту, і тут з'являється у цьому Всесвіті щось нове. Ну, завжди несприйняття йде. Більш, менш, але завжди. Як зробити так, щоб оце все ж таки такі прояви були маленькими такими, невеличкими, які можна усунути і перетворити оці нові відносини на щасливе життя усієї родини? Справа в тому, що зараз збільшилося таких випадків, коли батьки розлучаються, місце проживання дитини визначається або за домовленістю батьків, або рішенням суду. І зараз дуже часто, ми так, по-перше, ми так звикли, що дитина залишається з матір'ю.
І також діти можуть залишатися із батьком. Але справа в тому, що останнім часом ми зіткнулися з проблемою, що коли дитина залишається з матір'ю, виникають великі проблеми у самої дитини і у матері теж. Мені б хотіла звернути увагу і молодих людей, і подружжя, і батька, і матері. Коли ви розлучаєтеся, пам'ятайте, що в вашому розлученні дитина, яка стоїть між вами, дитина вважає, що вона є дійсно центр Всесвіту, що вся любов матері, з якою дитина живе, повинна бути віддана тільки їй. І це трагедія, розлучення – це трагедія в сім'ї. І дитина вважає, що в цій трагедії тільки вона зможе розвести, там, скажімо, хмари руками. Що дитина – це та людина, яка зможе втішити маму, може їй допомогти і повинна бути завжди поруч з мамою. Але так складається життя, що проходить деякий час, і я хочу звернути увагу на сьогодні. Я думаю, ми ще поговоримо про стосунки з батьком. На сьогодні ми поговоримо про стосунки, коли мама і у мами з'являється, скажімо так, чоловік, якого вона починає кохати, кохана людина, і мама вважає, що це та людина, яка може бути їй на все життя, і що вона пов'яже свою долю саме з цією людиною. Хочу звернути увагу жінок. Пам'ятайте, що ви, крім того, ви жінка, ви гарна, красива, молода, єдина в всьому світі, але ви мама. І оце поняття мами треба дуже уважно поєднувати з поняттям жінки. Пам'ятайте про те, що для дитини ваше захоплення молодою людиною, дай Бог, щоб воно перетворилося в велике кохання, ви дійсно з цим чоловіком пов'язали своє життя, що це для дитини це може бути великою трагедією. Дитина намагається весь час звернути на себе увагу, неважливо як, вона може покинути школу, може весь час проводити на вулиці. Більше того, якщо це дівчинка, вона, як правило, шукає собі теж хлопця. Причому вона цьому хлопцю віддається повністю. Вона вважає, що це єдиний хлопець на весь світ, і що він буде завжди поруч, і це та єдина людина, яка її розуміє. Як правило, наш досвід показує те, що сім'ї втрачають просто дітей. Хотілося би звернути увагу жінок на те, що коли вони захоплюються чоловіками, дуже добре повинні їх знати. Дівчата, які до нас потрапляють до центру, саме з причини, коли у мами є, як це бойфренд, як зараз говорять, є така людина, то, як правило, дівчата дуже часто говорять про те, що мамин чоловік, він дивиться на свою, на дівчинку не на як дочку і не на як дитину, а дивиться як на дорослу дівчину. Справа вся в тому, що наша молодь, вона достатньо обізнана, скажімо так, що вони дуже чутливі, вони психологічно підготовлені діти. І інколи мама не розуміє, що значить дочка говорить, що на неї там дивився дядя, але він дивився на неї не як на дівчину, а він дивився як на дорослу дівчину, з якою він може в перспективі мати якісь стосунки. І мама весь час домагається, говорить, що він тобі робив? Вона не може пояснити. І ми, дорослі, не зможемо цього пояснити. Це треба просто перехопити погляд, знати, який він може бути. Дівчанка інколи навіть демонструють, як її беруть за руку, там, або як її там обнімають за плечі, як це може бути. А мама цього, або вона не може розуміти, або вона дійсно цього не розуміє. Не бачить і не розуміє, і для неї це взагалі не зрозуміло, чому так стається. Я хочу сказати, якщо такий конфлікт дійсно виникає між матір'ю і дочкою, і сюди потрапляє дівчинка до нас, то, як правило, скажімо так, любима там людина, матір, вони не приходять до нас. Більше того, вони не намагаються цей конфлікт знівелювати, щоб його не було. І вони не намагаються нормалізувати це. Я думаю, що я нікого не хочу образити, але мені здається інколи, що дівчатка праві. І це дуже рідко трапляється, коли приходить там відчим, і ми починаємо тут говорити, відчим іде на контакт, і ми говоримо, що він, я нічого не хотів поганого. Більше того, я хочу сказати, якщо такі відносини заходять сім'ї дуже далеко, то тоді породжується заява дитини, що її відчим намагався зґвалтувати.
заяви достатньо серйозні і вже втручаються правоохоронні органи сюди, потім в кінці кінців, коли вже дитина розуміє, що це вже серйозно, це вже не ми не просто пожартували і не просто я наказала так бойфренда своєї мами, тоді вона говорить, я хотіла просто йому зробити щось погано. І вже тоді зовсім інший конфлікт переростає в зовсім іншу площину. Але для того, щоб все так, такого не було, я думаю, що жінкам, які, ну, треба так, необхідно, і нехай створюють свою сім'ю, але обов'язково пам'ятати, що ти мама, що в тебе є дочка, особливо дочка, що тобі треба обов'язково думати, як себе вести, як поводитися з своєю дочкою, як себе вести правильно між собою і своїм бойфрендом, як себе вести. І обов'язково пам'ятати, що діти, вони достатньо розумні люди. І вони достатньо розумні люди, які можуть зробити якісь висновки. Аналогічно трапляється, коли є хлопчики. Коли є хлопчики, у хлопчиків виникає образа на батька, якого немає, і він намагається теж зробити щось так, відійти від мами. Тобто він намагається, як правило, мамі не заважати. От коли він намагається мамі не заважати і не створювати, так сказати, проблеми для мами, я такий прекрасний, добрий і хороший, то оце незаважання мамі, воно теж закінчується трагедією. Трагедію, яка пов'язана із використанням наркотичних якихось засобів. Трагедія виростає в тому, що хлопчики, як правило, потрапляють в дуже неприємні ситуації. І дуже прикро, коли прекрасна приходить мама, красива жінка, чудова, гроші в неї є, можливості за кордон поїхати у неї є, але її син сідає в тюрму. Причому сідає в тюрму, можна було цього й уникнути. А ще краще, коли мами дають багато грошей дитині, займайся, будь ласка, чим хочеш, я тебе фінансую. І таке фінансування закінчується теж дуже плачевно. Якщо він не стає наркоманом, то в тюрмі він буде сидіти за злочин, це вже точно. Мені б дуже хотілося, щоб наші жінки, мами наші, пам'ятали, що вони мамами будуть всі, завжди. Створювати свою сім'ю треба, але створювати її треба мудро, дуже грамотно і пам'ятати, що діти – це ж теж люди. Дякую, Світлана Миколаївна, як і завжди у кожній нашій бесіді. Ми приходимо до того, що з дитиною потрібно спілкуватися, все розповідати і все роз'яснювати. Коли дитина чогось не розуміє, вона домислює самостійно. І не завжди оці домисли, вони такі, як треба. І дитина не права в тому, що вона собі нафантазувала. Спілкуйтеся, створюйте нові сім'ї. А якщо виникає проблема, звертайтеся до спеціалістів. І завжди знайдеться вихід. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.